На північному сході Київщини окупанти не полишають спроб прорвати українську оборону у напрямку столиці. Однак всі ці ворожі спроби провалюються і викликають іронічну посмішку у захисників міста. Українські армійці закріплюються на визначених рубежах і день за днем знищують живу силу і техніку окупантів. На позиціях українських воїнів побувала Євгенія Китаєва. На цьому напрямку уже декілька діб противник намагається прорвати оборону. Майже кожного дня вони все пробують і пробують, але в них нічого не вдається, тому що першу їхню колону розбили майже вщент. Тоді ворог вирішив наступати великою колоною своєї техніки автотрасою у бік Києва. Російські сили були розбиті і осоромлені через стратегічні і логістичні провали свого командування. Там бій був, їх розстрілювали просто як в тір. Спочатку там відпрацювала по колоні наша авіація, артилерія, а вже все, що залишилось, піхота там знищувала. Новітню техніку, про яку так люблять розповідати у Кремлі, бійці у колоні не помітили. Нічого такого новітнього. Їхні танки Т-72, БМП-2, які вже, як можна сказати, застарілі. Нічого такого новітнього в них немає. Армійці розповідають, розробити новий вдосконалений план атаки на цьому напрямку російським військовим не вдається. Тож ті просто намагаються щодня вести вогонь із усього, що в них є. Ми знаємо, де вони знаходяться, ну і відповідно наші їх вичисляють і працюють по ним. Часто авіація противника влітає, намагається проникнути, але протиповітряна оборона наша також працює, тому вони бояться. Відкриту не літають. Здебільшого намагаються пролетіти по руслу річки. У «Метеора» за плечима неабиякий досвід війни на сході України. Хлопець має нагороду «Народний герой». Каже, динамічний фронт кардинально відрізняється від позиційної війни, яка триває в Україні вже 8 років. Але бійці весь цей час готувалися до різних сценаріїв і були готові зустрічати ворога. У нас позиційна війна, ми лише на сході воювали завжди на позиціях, але весь цей період, всі навчання, всі бойові злагодження, особовий склад навчався маневреній війні, війні в населених пунктах. Весь особовий склад давно готовий до цього, а вони цього не очікували. За спинами армійців асфальтована дорога, якою намагаються евакуювати мирних мешканців Чернігівщини. Цивільні автівки з написом «Діти» їдуть мало не цілодобово. Деякі побиті або ж пошкоджені в результаті обстрілів окупаційних військ. Постійно приїжджає колона евакуації з Чернігівщини. Багато жінок, дітей, багато людей забирають, трохи так сумно наблюдати, розуміючи, що всі вони покидають свої домівки. А покидати свій дім людям доводиться через постійні обстріли мирних мешканців московськими силами. І що б не говорила російсько-пропагандистська машина, а свої ракети ворог спрямовує не на військові об'єкти, а на житлові будинки. Величезна вирва завглибшки метрів 5 – це наслідки розриву ракети «Іскандер». Прилетіла поблизу цивільного будинку, троє людей постраждали. Ті, хто залишаються вдома, всіма силами намагаються підтримати і допомогти українським бійцям. Помагають сильно нам, скажімо так. Зброя, патрони – це одне, а от тил має бути забезпечений. Якщо ми не будемо думати про тил, то буде більше часу у нас на бойову підготовку. Тому, низький поклін їм, подяка за те, що вони закривають наш тил. Євгенія Китаєва, Ханка Кудрявцева, Київська область, 5 канал.